Декомунізація у дії. 22-річного львів'янина затримали за те, що він надягнув футболку із радянською символікою. Попередженням все не обмежилось, і справа хлопця потрапила до суду. Який вирок чекає на нього за згадку СРСР, дізнаємось за мить. У вересні минулого року львів'янин одягнув не ту футболку. За напис «СССР» отримав справжній вирок. Прокурор в засіданні просив 2 роки позбавлення волі, але суддя виніс вирок 1 рік позбавлення волі, паралельно застосовуючи статтю 75 Кримінального кодексу 1 рік умов. Антон Петріївський – громадський активіст та доброволець бойових дій на Сході. А ще саме той чоловік, який затримав разом із друзями у львівському пабі хлопця у футболці з написом та зображенням п'ятикутної зірки з серпом та молотом. Рішення суду є, в принципі, адекватним, і враховуючи його молодий вік, це дасть йому можливість переосмислити свої неправильні дії і виправитися. Владислав Болотніков – стендап-комік. Має власну організацію, яка виступає по клубах Львова з україномовним контентом. Заходить, значить, якось Янукович в бар і каже бармену: «Розбий, будь ласка, мені сотню». А йому бармен буде: «Така сотня та небесна». Такий жарт коміку не пробачили. Був цілий скандал. Владиславу довелося вибачатися. Через згадку героїв Небесної Сотні я міг зачепити почуття багатьох людей і хочу щиро вибачитись перед усіма, хто стояв на Майдані, перед родичами загиблих, військовими, добровольцями, патріотами. Владислав після суду погодився з нами зустрітися. Каже, рішення судді вважає справедливим. Футболку одягнув, не думаючи, а про закон декомунізації на той момент не знав. Не було там ніякого наміру пропаганди, інакше я би ходив по вулиці, кричав і махав у неї. А от що затримання активістами має свою правду. До мене підійшов громадянин і почав мене бити. Невідомий мені громадянин, без розмов, без нічого. Стендап-комік написав ще у ту ніч заяву про побиття. Моє затримання було з елементами знешкодження його, оскільки я знаю, що люди, які носять комуністичну символіку, вони були помічені в антидержавних діях на сході України під час захоплення адміністративних будівель. Хоча активіст Антон Петриївський каже, чує про це вперше і ніяких звернень від поліції не отримував. Чи подаватиме апеляцію на рішення суду щодо 1 року умовно сам Владислав Болотніков ще не знає. Буде спілкуватися з юристом. Але вже точно не у футболці з комуністичною символікою. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.